За 30 років незалежності нашою країною встигли покерувати 6 президентів. Хтось з них запам'ятався як надійний управлінець, а хтось і взагалі як корупціонер та популіст. Але кожен зробив і продовжує робити свій внесок у сучасну Україну. Урочисто присягаю народові України. Леонід Кравчук став президентом у 1991 році, незабаром після проголошення акту про незалежність України. Його головною метою було збереження територіальної цілісності держави, оскільки ситуація у областях загострилась, та й Російська Федерація наполягала на поверненні Криму в обмін на списання боргів за газ. Цього вдалося уникнути і крокувати далі. Внутрішньо, якщо говорити економічну ситуацію, то вона при Кравчуку була не надто вдалою, скажімо, відверто, тому що у нас почалися серйозні проблеми в економіці, що було цілком зрозуміло, враховуючи замкнутий цикл, який існував в Радянському Союзі, коли один завод в одній країні, точніше тоді республіки, виготовлював, наприклад, колеса, інша республіка виготовлювала двигуни і так далі. Леонід Кучма обійняв президентський пост вже на дострокових виборах, які відбулися у 1994 році, а у 1999-му його переобрали на другий термін. За правління Кучми відбулося зростання ВВП, ухвалили Конституцію, провели грошову реформу, приватизували заводи та віддали ядерну зброю до РФ. Окрім цього, його багатовекторність передбачала компроміс між Заходом та Росією. Ну, безусловно, это период нам прекрасно известен крайне завышенной криминогенной обстановкой в стране, в том числе связано это с ростом авторитета представителей восточных областей, именно криминальных авторитетов с Востока. За думкою політологів, свій другий строк Кучма витратив на збереження влади та оточення. Відома акція «Україна без Кучми», скандали у міністерстві, тиск на свободу слова. Потім були два тури президентських виборів, де переміг Віктор Янукович. Но лише одна із них тривожить, у нас ся покої сон. Проте вибухнула помаранчева революція, після якої призначили третій тур виборів. Замість Януковича у 2004 році головою держави стає Віктор Ющенко. Його правління запам'яталося піднесенням громадської свідомості, оскільки порушували питання історичної пам'яті. Проте у напрямку євроінтеграції майже нічого не вдалося зробити, а конфлікти з Юлією Тимошенко та Віктором Януковичем вплинули на репутацію. Виникли величезні проблеми у Ющенка з Януковичем, да, який партія регіонів отримала більшість, і власне прем'єр-міністром став Янукович, що в принципі досить дивно, як можна керувати спільно країною з людиною, яка була твоїм політичним опонентом. Тобто це явно непросто. Крім того, ми пам'ятаємо, що цей скандал з Юлією Тимошенко, яка так само, вона вважала, що вона має кращі лідерські якості, і саме вона має бути на чолі держави. Вже у 2010 році стає президентом Віктор Янукович. Політологи кажуть, він та його керівництво займалось розграбуванням країни та пожертвувало власні інтереси в угоду Російській Федерації. Це призвело до Революції Гідності у 2013 році, більш відомої як Євромайдан. Экономика, что вооруженные силы Украины в этот период, можно сказать, все, хотя многие любят говорить о том, что был определенный рост экономики, ничего подобного. Привожу всего-навсего один пример, что на конец 2011 года золотовалютные резервы Украины составляли 31 миллиард долларов. То есть это был один из самых высоких показателей ЗВР. В свою очередь, начиная с конца 2013 на 2014, это уже уменьшилось более чем в 3 раза. Війна з Російською Федерацією та анексія Криму відбулася у 2014 році. Країна була на межі розвалу через наслідки дій попереднього президента. А у цей період наступником стає Петро Порошенко. За словами політологів, за його керівництва почалися реформи медицини, освіти та децентралізації. А головне – відновлення армії, перехід до стандартів НАТО. Разом з тим посилилася міжнародна підтримка, але були й мінуси. Негатив пов'язаний в першу чергу з особистістю самого Порошенка. Він надзвичайно любить контролювати все.
він не хоче пускати або давати комусь, як кажуть, диверсифікувати повноваження, стати це делегувати повноваження. Замість цього він намагався втручатися все, усі справи сам. І, відповідно, все зациклилось на ньому, і це не давало можливості оперативно вирішити багато інших проблем. Після гучних дебатів на стадіоні у 2019 році шоумен Володимир Зеленський здобуває президентський пост. Того ж року його партія «Слуга народу» перемогла на позачергових парламентських виборах, отримавши однопартійну більшість. Прихильники Зеленського назвали це «виборчою революцією». До цього дня Зеленський, який зосередився на боротьбі з корупцією та розбудові інфраструктури, залишається непопулярнішим політиком в Україні.